сьогодні наше місце з великою скорботою прощається з нашим молодшим сержантом Брагай Олександром Григоровичем. Коли організовувалась тероборона в нашому місті, він перший, один із перших був зарахован в ряди батальйона, добре навчався військовому ділу. Це йому дуже подобалось. Він був направлений в Донецьку область. Але, на жаль, хлопці так стало. Виконавши бойове завдання, вони повертались до постійного місця дислокації, попали в засідку. І, на жаль, Сашко, ще два його побратима загинули.